Кремлю потрібна війна. Росія не виконала жодного пункту Мінських угод. Ескалація насилля у Сирії. ООН вимагає оголосити перемир'я. Запальна самба, апельсинові війни і нещасні випадки. Планету карнавалить. В ефірі новини. Мене звати Ольга Бондарчук. Добрий день. На сході бойовики продовжують прицільно обстрілювати українські позиції. За минулу добу майже десяток разів відкривали вогонь по опорних пунктах наших бійців. З БМП, гранатометів і кулеметів противник обстріляв Зайцева на Луганщині. З мінометів гатив біля Талаківки, Водяного, Широкиного і Авдіївки на Донеччині. Загиблих і поранених, за даними штабу АТО, немає. Ділянка фронту поблизу Новоолександрівки залишається однією з найнебезпечніших на лінії зіткнення в Луганській області. Окопи та бліндажі противника зовсім поруч. Ось із цих висот ворог обстрілює наші позиції з кулеметів і гранатометів. Тобто для того, щоб ми давали відповідний вогонь, відповідно, щоб вже компетентні органи місії, там ОБСЄ, ООН, фіксували обстріли з нашої сторони. Ну, звісно, ми на провокації не подаємося. Днями українські військові відновили контроль над Новоолександрівкою. Армійці просунулися вперед на 2 кілометри і сформували нову лінію оборони. Окупанти прострілюють цю місцевість із 3 боків. Там висота, там висота, там. Що з вооружень у них є? Все. У селищі залишилися 16 мирних жителів. Уже 4 роки вони живуть тут без електрики. Офіцери військово-цивільного співробітництва обіцяють невдовзі електропостачання відновити. А це вже Світлодарська дуга. Тут бойовики традиційно застосовують весь свій арсенал. Гатять з мінометів, обстрілюють з гармат БМП та з піхотного озброєння. Наші бійці повідомляють, нещодавно в противника відбулася ротація. З Росії прибуло нове командування. Окупанти намагаються навіть піхотою атакувати українські опорні пункти. Армійцям доводиться втихомирювати пориви ворога. 5-хвилинна готовність, ми дали гідну відсіч. Операція їхня сломана. Активність ворога відзначають і біля Авдіївки. Тут закріпилися наші десантники. Кажуть, бойовики до лінії зіткнення підтягнули техніку і навіть танки. Інтенсивно працює розвідка. Але наші бійці запевняють, сподіватися окупантам немає на що. Противник далі тих рубежей нікуди не продвинеться. Тому що тут народ настроєний, вооруження вистачає, дух бойовий. В принципі, я думаю, що це буде для противника великим сюрпризом. То сопротивлення, яке тут буде їм оказано. Даніл Снісер, Ігор Левенок, Вадим Ревун. Новини телеканал Інтер. Напередодні бойовики обстріляли Донецьку фільтрувальну станцію. Пошкоджено бетонні загорожі і перекриття, повідомили в Міністерстві з питань тимчасово окупованих територій. За офіційною інформацією, постраждалих немає. Співробітники станції переховувалися в бомбосховищі. Зараз об'єкт працює у штатному режимі. Сьогодні 3 роки з моменту підписання Мінських угод. За цей час Росія не виконала жодного пункту взятих на себе зобов'язань, бо Кремлю потрібна війна та дестабілізація України. Про це заявила речниця Міністерства закордонних справ України Мар'яна Беца. Вона також прокоментувала слова Сергія Лаврова. Напередодні очільник російського МЗС заявив, що Україна зірве мінські домовленості, якщо остаточно ухвалить закон про реінтеграцію Донбасу. Беца відповіла, Мінські угоди зриває саме Росія, яка продовжує агресію на Донбасі і нехтує домовленості. Другу чорну скриньку виявили на місці аварії пасажирського літака Ан-148 у Підмосков'ї. Вона у задовільному стані, кажуть в оперативному штабі. В аеропортах Домодєдово-Ворську працюють оперативні групи, надають допомогу рідним і близьким загиблих. Нагадаю, напередодні пасажирський літак Москва-Орськ розбився одразу після злету. Подробиці авіакатастрофи далі в сюжеті. Літак саратовських авіаліній Ан-148 пробув у повітрі близько 4 хвилин. Після виліту з московського аеропорту Домодєдово він різко втратив висоту і зник з радарів. Зв'язку з екіпажем не було, про падіння лайнера повідомили очевидці. Літак упав біля села Степановське Раменського району, навіть не вилетівши з Підмосков'я. На борту перебувало 6 членів екіпажу і 65 пасажирів. Серед них 3 дітей. Шансів вижити в них не лишалося. Списки загиблих уже опублікували російські ЗМІ. За попередньою інформацією, українців на борту літака не було. Невідома й причина трагедії. Московська міжрегіональна транспортна прокуратура і Південна транспортна прокуратура вже почали перевірку. Під час перевірки оцінюватимуть дотримання вимог законодавства щодо технічного обслуговування повітряного судна та роботи диспетчерських служб.
Очевидці повідомляють, що літак спалахнув просто у повітрі. Є версія, що Ан-148 впав через зіткнення з вертольотом пошти Росії, який пролітав повз. Почтовий, смотри, почта лежить, письма. Утім, пошта Росії заявила, що, мовляв, власних вертольотів у неї немає. Серед можливих причин катастрофи, за даними російських ЗМІ, несприятлива погода, несправність машини або помилка пілота. Катерина Сривкова, Віталія Кошмарук, новини, телеканал «Інтер». Апеляційний суд Києва розглядає сьогодні скаргу родичів Григорія Андрійця, який рік тому загинув в ДТП у Борисполі. 19-річного студента збили на пішохідному переході. Автівка їхала на червоне світло. Хлопець, таки не отямившись, помер у лікарні за тиждень після аварії. Тоді слідство встановило провину водія, колишнього співробітника правоохоронних органів Владислава Тимченка. Винним його визнав і Бориспільський районний суд. Проте із зали суду чоловік вирушив не за грати, а додому. Екс-правоохоронця амністували. Тепер рідні загиблого намагаються оскаржити це рішення. Про ухвалу суду дізнаєтесь у вечірніх випусках новин. Стали відомі нові деталі вбивства біля станції метро Чернігівська у Києві. Нападником виявився молодший лейтенант з Білої церкви, який нещодавно повернувся із зони АТО. Про це повідомив військовий прокурор Анатолій Матіос на своїй сторінці у Фейсбуці. Він вважає, що злочин стався через посттравматичний синдром після участі у бойових діях. Прокурор, зокрема, звинуватив МОЗ і парламент у відсутності програми для реабілітації військових. Нагадаю, конфлікт виник у черзі на маршрутку. Чоловік зробив зауваження військовому, який намагався зайти в салон без черги, той у відповідь вдарив його ножем. Поліція затримала нападника того ж дня в одному із сусідніх будинків. Браконьєрів із виловом на третину мільйона гривень спіймали правоохоронці цими вихідними. Чотирьох чоловіків затримали на узбережжі Утлюцького лиману у Запорізькій області. І ще двох зловили біля озера Джаншейське на Одещині. Порушники виловлювали камбалу, пеленгаса, судака і карасів. На браконьєрів склали протоколи, а човни, сітки і пастки вилучили. А поблизу Черкас рятувальники зняли з крижин 13 рибалок. Попри відлигу, любителі зимової риболовлі вийшли на водойму. Та от повернутися на берег самостійно вже не змогли. Крижину з 8 людьми віднесло від берега на відстань понад кілометр. Для порятунку рибалок рятувальникам довелося використовувати катер на повітряній подушці. Згодом вони допомогли ще 5 бранцям, які опинилися у такій самій ситуації. На Яворівському полігоні тривають українсько-натовські військові навчання. Цього тижня солдати вправлялися у маневрах на бронетранспортерах. Західні інструктори ділилися досвідом. Чого навчили, розкажуть наші кореспонденти. Литовці, поляки, британці, канадці та американці. Тренерами для українців стали майже 300 військовослужбовців з країн НАТО. Щопівроку вони змінюються за ротацією. Навчають тактичної медицини, стрільби, бойового злагодження та роботи в батальйоні за стандартами Альянсу. Ми вчимо їх нових тактичних прийомів. Хоч вони їх уже знають, але ми їх покращимо. Спростимо розуміння простих і складних завдань солдата. Згуртуємо їх як команду і замість виконувати завдання самому, навчимо злагоджено працювати разом. Навчання проходять на Яворівському полігоні. Ось таких 50 хамерів пригнали спеціально для місії з Німеччини. Машини можуть без проблем пересуватися навіть метровими сніговими заметами, болотом і піском. Військові використовують їх як таксі. Ну це ж не американські М2 Бредлі, це наші совєтські. Для ручної наводки тут є такі, ще як в старому совєтському танку Т-34, ручки, які автоматично крутять ручну башню. Степанові лише 19. Він служить у Збройних силах України за контрактом. Уже воював в АТО. Зараз командир цього бронетранспортера. Від навчань у захваті. Та й натівців, каже, є чим здивувати. Один канадієць, він там в канадській армії має справу з танками. Навіть він приходив, йому для інтересно було. Він залазив у нас в башню, дивився, як тут. Він каже, що все дуже просто. Ну, як вам сказати, тут просто і ремонтується способом по-совєтськи, молотком і ломом. Цього разу на завданні 30 бронетранспортерів і майже сотня українських солдатів. Бувається стрільба з БМП, екіпажі відстрілюються командири машин. З
«Армат» 73 мм із ПКТ 7,62. Військові кажуть, отримані навички застосують на фронті. Влучність стріль, влучність тих же снайперів, яких тут навчають, це є визначальним фактором стримування. Якщо знає противник, що наші бійці готові до будь-якого зіткнення, до будь-якого відбиття атаки, це дуже серйозний психологічний фактор, який діє на противника. За контрактом військові НАТО навчатимуть солдатів ще 2 роки. За перші 3 встигли підготувати вже понад 5 000 українських військових. Поліна Спасенко, Галина Якушко, Юрій Голубінка. Новини. Телеканал «Інтер». Асфальт поверх криги. Так ремонтують дороги на Львівщині. Роботи на трасі Дрогобич-Самбір зняв на відео один із водіїв і виклав у Фейсбуці. На цих кадрах видно, як шляховики засипають у ями асфальт і розкатують поверх щільного шару льоду. Користувачі написали під публікацією тисячі гнівних коментарів. Вимагають від влади оцінити дії працівників, які пускають на вітер державні гроші. Українських заробітчан визнали одним із головних рушіїв польської економіки. За рейтингом видання «Дзенні газета Правна», українці посіли 2-гу сходинку з 50 після прем'єра Матеуша Моравецького. За даними Міністерства праці Польщі, в 2017-му польські підприємці заявили про намір надати роботу майже 1 700 000 українців. Це на третину більше за попередні роки. До слова, третє місце у рейтингу за впливовістю видання віддало президенту Анджею Дуді. ООН вимагає негайно оголосити перемир'я у Сирії, принаймні на місяць. З такою заявою виступив генсек організації Антоніо Гутереш після п'ятничної ескалації на сирійсько-ізраїльському кордоні. Напруження зростає і на кордоні Сирії з Туреччиною. За вихідні там загинуло 11 турецьких військових, найбільше від початку воєнних дій в Африні. 2 загиблих – члени екіпажу військового гелікоптера, який збили курдські повстанці. Деталі загибелі решти не розголошують. Нагадаю, 20 січня Туреччина розпочала військову операцію «Оливкова гілка» у сирійському регіоні Африн, щоб вибити звідти курдів, яких Анкара вважає терористами. У турецькому командуванні заявили, що з початку операції знищили понад 1100 курдських солдатів. Армія Єгипту заявила про знищення 16 бойовиків під час операції на Синайському півострові. Ще 30 затримано, передає видання «Аль-Джазіра». Від п'ятниці єгипетські військові за підтримки підрозділів МВС проводять антитерористичну операцію «Синай-2018», до якої залучили вертольотоносці «Містраль». Протистояння з ісламістами на Синаї триває від 2011 року. Радикали нерідко влаштовують теракти у мечетях на півострові. Останній стався майже 3 місяці тому. Тоді загинули понад 300 людей. На інтернет-ресурси Олімпійських ігор здійснювали кібератаку. Це підтвердив Міжнародний олімпійський комітет. Напад стався під час відкриття спортивних змагань. Через нього не працював сайт Олімпіади і телебачення в головному прес-центрі. Із кібератакою успішно впоралися ще в суботу зранку. Хто за цим стоїть, комітет не розкриває. Кажуть, головне, що нині система в безпеці. Ми не даватимемо коментарів з приводу цієї проблеми, тому що зараз саме з нею працюємо. Ми не можемо розкрити вам деталі слідства до його завершення, оскільки питання стосується безпеки. А вона під час цих ігор надзвичайно важлива. Я думаю, ви не проти, якщо ми підтримуватимемо безпеку наших систем. Аеропорт британської столиці Лондон-Сіті тимчасово припинив свою роботу після того, як у неподалік у річці Темза знайшли бомбу часів Другої світової. Нерозірваний снаряд виявили під час проектних робіт. Місце викликали спеціалістів. Дороги поблизу литовища перекрили, а пасажирам радять здати квитки. Коли аеропорт відновить роботу, невідомо. Черговий секс-скандал у Великій Британії. Цього разу за участі директорів провідної благодійної організації Oxfam. Вони користувалися послугами ПОВІ під час роботи з постраждалими від землетрусу на Гаїті. Тепер керівництво організації звинувачують у покриванні цього інциденту. Докладніше – наші кореспонденти. Добре, за уші. Це бомба.
Гаїті – найпотужніший землетрус. Понад 200 тисяч загиблих, мільйони постраждалих. Співробітники Oxfam були одними з перших, хто приспів на допомогу. Але, як виявилося, у момент катастрофи вони знаходили час і на розваги. Чоловіки користувалися сексуальними послугами місцевого населення. Цілком очевидно, що керівництво Oxfam знало про це неподобство і мовчало, адже цим хлопцям дозволили залишити країну без покарання, що можна тлумачити як кришування. І ми зараз ставимо питання, скільки таких випадків взагалі на Гаїті? Директор місцевого відділення Oxfam запрошував жінок для розваг на віллу, яку для нього орендувала організація. Більше того, серед запрошених були неповнолітні. Oxfam – це величезне міжнародне об'єднання, яке працює в більш ніж 90 країнах. Воно бореться з бідністю та несправедливістю. Тож висунуті звинувачення є серйозним ударом по репутації благодійної організації. І не лише у Великій Британії, але й по всьому світові. В Oxfam звинувачення у приховуванні скандалу заперечують. Мовляв, ще 2011-го звільнили 4 осіб. Щоправда, того самого директора відділення у списку не було. Я вважаю, що тоді Oxfam вчинив дуже відповідально і відкрито. Ми розслідували цей інцидент і дійшли висновку, що зловживань громадськими грошима не було, але деякі люди вели себе непристойно, тож ми вжили заходів. Тим часом в уряді так не вважають. Там повідомляють про жахливе поводження з беззахисними людьми з боку співробітників благодійної організації. На Даунінг-стріт-10 оголосили, що переглянуть співпрацю з об'єднанням. Це абсолютна зрада і з боку людей, яких відрядили на Гаїті для допомоги, і з боку тих, хто дав такий наказ. Ця історія приголомшує, зокрема той факт, що в організації відсутнє моральне лідерство. Цей скандал може дорого коштувати Оксфему. В уряді серйозно задумалися про припинення фінансування організації, адже торік вона отримала близько 32 мільйонів фунтів від держави. Катерина Стрілкова, Світлана Чернецька, Сергій Дубінін. Новини, телеканал Інтер. У болівійському місті Оруро під час параду стався вибух газу. 8 людей загинуло, серед них 4 дітей. Щонайменше 40 поранені. На велелюдній вулиці, неподалік одного з маршрутів святкової ходи, вибухнув газовий балон вуличного продавця. Ударна хвиля вразила територію радіусом 45 метрів. У стародавньому італійському містечку Іврея розпочався щорічний цитрусовий карнавал. Протягом 3 днів місцеві жителі-туристи марнують річні запаси апельсинів. Вони там замість зброї. Аліса Орлова про помаранчеве протистояння. Італія, місто Іврея, провінція Турин. Тисячі людей на площі в середньовічних костюмах, учасники масової бійки. Щоправда, зброя в їхніх руках дещо незвичайна – апельсини. Так у місті святкують іврейський карнавал, або ж, інакше кажучи, апельсинову битву. І це не просто забавка, а історична реконструкція народного бунту. Це не просто сутичка, це одна з культурних традицій країни. Це історія, а не просто люди, які розважаються, жбурляючи апельсини. Утім, звичайно, це весело. У повітрі яскраві барви та аромат цитрусових. Атмосфера історичного карнавалу воскрешає в пам'яті вигнання ненависного тирана. Наприкінці 17 століття місцевий феодал морив містян голодом. Одного дня донька тамтешнього мірошника закликала народ до повстання. У битві за свободу селяни пускали в хід усе, що було під рукою, навіть харчі, зокрема й апельсини. Це не просто забава, це символ повстання проти тиранії та відтворення історії. А знати історію своєї батьківщини вкрай важливо. За правилами, всі учасники реконструкції діляться на 2 команди. Піші повстанці, озброєні помаранчевими, захищають свою територію від метальників на візках. Водночас містом проходить кортеж доньки мірошника, яка роздає народу солодощі та подарунки. У урочистій ході міськими вулицями беруть участь також фольклорні групи та музичні ансамблі. Карнавал – це для мене все. Це моя пристрасть. Я чекаю його цілий рік і не маю нічого кращого, ніж вистояти на цій битві до кінця. Фруктова війна триває 3 дні. За цей час італійці використовують щорічний запас апельсинів у провінції. Щоб узяти участь в історичній реконструкції, треба записатися в одну з команд. Адже глядачам кидатися помаранчами не можна. Іноземцеві забава може обійтися в кругленьку суму. За участь треба буде викласти близько 100 євро. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. Традиційний карнавал триває в Ріо-де-Жанейро. Ритми запальної самби там не змовкають 4-й день поспіль. Деякі танцювальні школи, щоб вибороти перше місце, до своїх номерів залучають дітей. Інші вражають відвертими костюмами. Очікують, що карнавалити до бразильського міста цьогоріч прибудуть щонайменше 1,5 мільйона туристів. Триватиме свято танцю іще 5 днів.
А в Китаї у самому розпалі передсвяткова масова міграція. Мільйони людей, що протягом року працюють у мегаполісах, нині їдуть до своїх родин, щоб зустріти Новий рік за місячним календарем. Цьогоріч він припадає на 16 лютого. Для багатьох це чи не єдина можливість побачити рідних. Триватиме святкування Нового року або, як кажуть в Азії, весняного фестивалю до 12 березня. У Піднебесній припускають, що пасажиропотік у ці дні зросте до 3 мільярдів. І повертаємось до України. У Києві влаштували пробіг до Дня Святого Валентина. Головна умова – бігти парами. Проте тим, хто досі один, тут теж раді, адже марафон – вдалий шанс зустріти свою половинку. Як спорт вершить долі, Анастасія Старовойт розповість. Біг налякає. Ані холод, ані те, що бігти у таку погоду доведеться не 1 кілометр. До забігу з нагоди дня усіх закоханих приготувалися сотні учасників. Головна умова – долати відстань парами. Я перший раз, але так як Кирило мене підтримує, я вирішила все-таки спробувати свої сили і пробігти. Є жадання. Драйв. Не вмерти. Ідея забігу не нова, та організатори знають, чим здивувати учасників. Саме тут можна зустріти несподівано свою другу половинку. Ми робимо все можливе для того. Наприклад, ми робимо лотерею. У нас є отакі ось номерки, вони всі продубльовані. І один жінка або чоловік може знайти один одного, щонайменше познайомитися. Ось, і може потім зробити якусь пару. З Наталії та Олексія вийшла подружня пара. Заради її короткого «так» він здолав довгих 42 кілометри нью-йоркського марафону з каблучкою в руці. Та познайомив їх саме київський забіг закоханих. Я минулого року волонтерила тут, допомагаючи на камері схову. І прийшов Льоша. Я побачила цього усміхненого, дуже позитивного хлопця, і він мені дуже сподобався. Я була трошки сміліша і написала йому ввечері, як біглася. Ну, тепер ми бігаємо разом. Та бігати можна не тільки з коханими, доводить ось ця пара. Їхній домашній улюбленець Тайсон, янгол-охоронець усіх закоханих, теж учасник забігу. Останнім часом ми трохи бігаємо, тому що хочемо своїм прикладом довести, що спорт потрібен не тільки людям, але й тваринам теж. У спритності змагалися понад 3 сотні бігунів. Ті, хто на старті не встиг знайти свою бігову пару, познайомилися на фініші. Девушка, она очень инициативна, как сказал ведущий. Она подошла, сказала, что у нее номер 5. Ведущий сказал, у кого есть номер 5, и я как бы сразу так хоп, не засуетился, вижу, о, вона, подойду-ка. Серед учасників жодного переможеного винагороду отримали всі. Найбільшу – ті, кому наступний забіг вже є з ким долати в парі. Анастасія Старовой, Сергій Ведмідь, новини, телеканал Інтер. Триває наш інформаційний забіг. Наступна зупинка о 17:40. Побачимось.